Вони – майбутні золоті комірці. Так у США називають тих, хто має диплом MBA. Як правило, це представники середньої вищої управлінської ланки. У бізнес-школі МІМ Київ, кажуть, вперше в Україні почали вчити. За цією програмою ще в 1990 році. На Заході це нормальна практика, коли менеджери, починаючи від середньої ланки і закінчуючи вищою ланкою, мають освіту MBA. Треба вміти розмовляти з ними їхню мову не тільки англійською, але ще й розуміти, як вони мислять. Окрім знань, навичок і вмінь, навчання дає й нові знайомства та бізнесові зв'язки. Тут не тільки розроблюють нові проекти, але й втілюють їх у життя. Я думаю, чесно буду сказати, мабуть, що перша причина 90% слушателів MBA – це нетворкінг, це зв'язки, це нові знайомства. То, що ми отримуємо тут. У МІМ Київ відмічають зберігання попиту на навчання, новий курс якого розпочнеться вже за 2 місяці. В Україні ми впевнені в тому, що потрібні нам свої золоті комірці, тобто люди, які вміють управляти компаніями, тому що добробут країни залежить від того, як працюють підприємства.